Відрізані від цивілізації за будь-якої погоди. У селі Вирини, що на Львівщині, немає ані продуктового магазину, ані школи, ані лікарні. Маршрутки туди теж не їздять. Тому за хлібом людям доводиться йти пішки щонайменше 5 кілометрів. Про виживання у забутому селі розкажуть наші кореспонденти. Село Вирини на Львівщині підпорядковане двом райадміністраціям – Жовківській та Кам'янко-Бузькій. Із Кам'янки-Бузької ходить автобус-школярик та маршрутка. А ось жителям іншого району дістатися до Жовкви чи сільради нічим. Маршрутки тут не бачили вже 16 років. У Виринах немає продуктового магазину. Щоб купити хліб, людям треба пішки дійти до найближчого села Туренка. А це 5 кілометрів. Особливо, скажуться, пенсіонери. Щось купити в магазині чи щось, просить, щоб хтось завіз або щоб діти привезли, бо інакше не проживеш тут. Немає ані аптеки, ані медсестри. До лікаря люди їдуть у район. На маршрутку можуть сісти тільки у сусідньому селі. Ось сьогодні я гіпертонік, район Жовкви. Я наняв колегу, заплатив 150 гривень за бензину, він мене відвіз плюс ліки. І так у нас постійно. На швидку у селі можна не розраховувати. Кажуть, на допомогу треба чекати більше години. Нам мала укропом облилася, ну, тому чоловік на роботі. Я дзвоню до чоловіка, чоловік поки приїхав, поки малу стояв, бо на швидку ми навіть не розраховували. До сусіднього села Туренка люди переважно дістаються велосипедом. Свого двохколісного листоноша Галина Білецька залишила вдома. Їздити зимою заборонено технікою безпеки. За пресою та пенсією тричі на тиждень жінка ходить польовою дорогою. До поштового відділення та Боянецької сільради 8 кілометрів. Там по дорозі є пенсіонери, йду гріюся, мене відогрівають, дають чай. Ну, а як ви думали? І там всі одинокі пенсіонери. Галю купи олії, Галю принеси, Галю ще ліки навіть передають мені. Сільський голова Виринів каже, не один десяток звернень написав чиновникам. Навіть порахував, маршрутка через село буде прибутковим бізнесом. Якщо навіть відкрити маршрут Кам'янка-Бузька-Жовква чи Кам'янка-Бузька-Львів через село Верене, ми будемо мати дуже багато людей, тому що там йде село Батята, чи велике село, Красичин, Жалдець, Верене одні другі, Туринка, В'язова. Ну, є для привізника зацікавленість повинна би бути. Погана дорога – одна з причин, чому немає сполучення із Виринами, пояснює чиновниця Жовківської райадміністрації. Каже, навесні планують її відремонтувати. Щоправда, грошей у місцевому бюджеті на новий асфальт немає. Та й маршрутка у Вирини – компетенція обласної ради. Кажуть, що при проведенні конкурсу будуть мати розмови з перевізниками і будуть туди запроваджувати маршрут. Тому що ми хочемо, щоб відновили, і цей маршрут був. Тим часом обласні чиновники переконують, проблему мають вирішити у районній адміністрації. Ми бачимо потреби відкривати додатковий маршрут на Львів, а ми це бачимо як відкриття внутрішньорайонного маршруту. Допоки чиновники між собою вирішують, хто має організувати маршрут у Вирини, селяни й надалі щодня долають десятки кілометрів, щоб дістатися до цивілізації. Христина Гашенко, Лариса Зубенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область.